У многому я соглашався з твоїми назорами, або не розумів, наприклад, чого слобідно в нашій бесіді іспользувати мадярські, румунські, західнослов'янські запозичення, а вже щось української чи руської – ніт. Жили сме і жиємо і при тих, і при других, трафунок, руно, випадок, а ведь случай. І сяк говорять у нас, і ніч це не стане. Сись коментатор піднімає дуже важний і дуже тяжкий вопрос, на котрий вартує відказати гемініся видить окремим відео, а не текстом. Доброго здоров'я, мене звати Мігаль. На цьому каналу я в основному приказував за нашу бесіду та й скапчану з нею культурні процеси. Низьки маємо доста непросту та й абстрактну тему, ож як ми справуємося із позиченими словами на індивідуальному уровні. Позичені слова. Ясне діло, ож у кожному язикові суть слова, котрі були позичені з других язиків. В основному вчилять не задумуються над тим, котроє слово відкіль прийшло та яким путем, та й направду не мусять, не? Або на другого бока, декотрі люди над тим аж помного думають. Наприклад, поєдні люди писали мені, ож там не слобідно основати ацесі мадярські слова, а ліпше замість них основати українські, бо український суд слов'янський, значить мусять нам бути як ближе. Ясне діло ж, сякі ради ліпше нараз ігнорувати. Чом так? Никайте, я, руно так і другі діти у нас, ріс у селові, і я учився бесіду від мамки, від нянька, від своїх родичів, та й кожне учуте у хиже слово я брав ги нашое, бо сяк то фунгує. Нігде такого не було, ож але никай Мігальку сесе біглясь, або сесе слово не слобідно основати на людях, бо сесе германізм, котрий нам принесли мадяри. Сякого просто не було, це слово бралося мною і нашое. Наприклад, койче не вім, але ацесе відео із нашим лінгвістом Томашом Калиничем, за то, що які мадярські слова у нас суть, а які наші слова суть у мадярському язикові, узнавимося був много нового, направду, і узнавим був за много слів, котрі я хусну дораз кожен день, котрі насправді суть мадярського коріння, а я за то не знав. Це я перестав їх від того основати? Ні. Розуміємо, ож. Жива бесіда у селові має приповно позичок із кожного язика, з котрим мали сме довгий, а читавий контакт, у то і мадярський, і німецький, і румунський, і вже низький, і російський з українським теж. Та й не подумайте, я теж хусну много позичених українських та російських слів, деколи кіть за то і не знав. Або позвідайте, подаєку майстаршу, май ортодоксальну челядь, вони вам нараз оповідять, тож, але, Мігаль, має засмічену українізмами бесіду. Бо мені секое казали. Стандартизовані норми. Не так давно один чеський лінгвіста, Міхал Вашичек, брав у мене інтерв'ю у один лінгвістичний журнал і звідався там мене дещо доста похоже. Звідався аж коли я зачинав цей YouTube канал, та чого зачав їм епін усього бока крятати бесіду, чого не взяв їм, наприклад, один із готових стандартизованих варіантів, бо ги знаємо на словаках та й у Польщі є кодифікована русинська бесіда, чого я не взяв то, як письмову і усну форму. На том казав йому, та й уповім вам, ож літературні норми мають свою функцію. Або у моєму YouTube-каналові мені ся видати себе маленько не штимувало, бо тоді моя бесіда звучала би ще май штучно, гіко й тепер декотрим ся види, то що вона є штучна, не? Та й направду на зачаткові, ще пару годів назад, я пробував май формалізувати свою бесіду, дуже часто брав їм лексику із словників, та й воно деколи може визирало даже абсурдно і може в дачому даже шкодливо. Або і брати сугубо живу, неформалізовану бесіду теж не хотів їм. Направду пробував на цьому каналові знайти тому деяку золоту середину. Коли позичене слово стає нашим. Епін слово «випадок», за котре коментатор пише вище, у мене дома не основалося домак. Значить, я його не казав, бо його не казали ані моя мамка, ані нянько, ані друга наша старшина. Значить, і це даже не є якась позичка, котру я не хочу основати. І це слово «домак» не було у моїй бесіді взагалі. Я його кажу лише, коли говорю по-українськи.
На другого бока май молоді від мене люди, котрі росли у других містах, могли чути це слово уже від своєї родини і тоді айно у нього хуснуть. Може, даже не знають, ось це гіби не є слово русинського коріння. І в тому не є домак біди. Або тут взника такий мало філософський вопрос, а коли слово стає нашим? Айно, бо на одного боку маємо, наприклад, якісь мадяризми та германізми, котрі ми хуснуємо вже 300, 400 і більше годів. На другого боку у нас тут англіцизми, котрі прийшли в нашу бесіду, може, 10-20 годів тепер. А на третього боку ми маємо доста читаво чеського, німецького, російського, українського, що прийшло до нас градаційно у 20-му сторіччі. Ну, і тут тяжко оповісти, в який момент вихоснована позичка стає нашим словом. За сякое, направду, я бися не брав рішати, бо ще дораз буду битий. Індивідуальні назори на язик. Як я вже оповів, і це було моє личне рішення. Це говорити ту і сяк, це сяк. У більшості трафунків, а в случаю, челядь не задумується над тим, як вона говорить, і все нормально. А яся задумав, та й не знав, це воно мені принесло більше шкоди цих юсна. Но мало деякий читавий влив і все точно. Вертаючися до того коментаря вище, з котрого зачинав, яся не ганьблю позичок. Я їх хуснув і вживів в бесіді, руно так і другі люди. Айбо на цьому каналові я старався держати мало формалізовану форму, бо я знав, що мене слухають не лише руснаки, які живуть в Україні, мене слухають руснаки з Словакії, з Польщі теж, а вони там мали дуже лімітований контакт, а ведь не мали домак контакта із українського, ведь російського бесіду. Та, наприклад, то саме слово «випадок» вони могли б не порозуміти. Слово «случай», а ведь трафунок їм буде многим ближче. Та тут, очевидно, що я буду старатися основати більше слово «трафунок». В той самий час, коли чуєте мене тут говорити, та не думайте, ось я вам пробую все нав'язати, який єдино правильний метод говорити. Наспак, я казав то у других містах і кажу зась, ось я лише подержу вашу личну свободу говорити так, як вам парує, говорити своїм живим діалектом, бо бесіда мусить бути жива. Говоріть із тим процентом позичок, який вам парує. Головне, убисмеся розуміли. Айбо в той самий момент я би хотів, аби це правило фунгувало і на мене теж. Аби люди не тирмали мене за то, ось як я говорю, закіть мися розуміємо. Об'єктивно, анієнна позичка не є недобра. Руно так вона не є добра, бо об'єктивно не є чогось доброго, а ведь недоброго. Айбо ми, люди, не єсме об'єктивні. І доста часто нами рулює не здоровий розум, а емоції. А ще, коли ми говоримо за дещо таке сакрально і материнська бесіда. Та не чудуйтеся, ось деколи у коментарях люди на мене лють отрову за то, як я говорю. Чесно, не знав, чи я побірував відповісти на вопрос, котрий поклав коментаторі вище, або казав їм, ось, це дуже тяжка і, скорше, навіть філософська тема. Та грабатися в цьому може не одну годину. Надіюся, ось декому це було на хосен послухати. Дякую за ваш час. На цьому будемо кінчати. Красно дякую. Майтеся.